собаки, ви останні. Ми вам не подаруємо ні краплі пролитої крові. Фінансуємо тероризм чи повертаємо Донбас? В Верховній Раді зареєстрували законопроект про виплату пенсій на окупованих територіях. Чи стане це кроком до миру? Будемо про це також говорити. Ток-шоу з найбільшого україномовного міста світу говорить Великий Львів. Головний розмовний майданчик Західної України. Платформа, де отримають слово і будуть почуті абсолютно всі. Президент України сьогоднішній, він просто реагує, і причому реагує дуже невдало на ті виклики, які сьогодні появляються. Четвер, 28 листопада, 19:15. В ефірі телеканалів НТА та Еспресо, а також у соцмережах проєкту. Львів мовчати не буде.